Этот такой еще. Дуже раді бути знову у місті Сєвєродонецьку. Воно вже для нас рідне. Ми з 18-го року у вас працюємо. Це наш вже п'ятий приїзд у місто. Так, ми трошки оновлені. Як ви бачите, у нас новий ветеринарний комплекс. У нас є тепер і вольєри, і операційна, все в одній машині. І тваринкам тепло, і нам зручно. Що я хотіла б наголосити вже в наш п'ятий приїзд у місто? Проблема з собаками є у місті, але вона дуже незначна порівняно з тим, як ми починали з вами працювати з 18-го року. І зараз ми, як є, кажу, ми просто шукаємо некліпсованих тварин. Так, ми знаємо про заявку на депо, вона є, але вона така дуже яскрава, але там тих тваринок залишилося 3 чи 4, і ми частину з них вже стерилізували, вже виловили.